говорить Львиву? Інформаційна панорама. Трудову перемогу здобули землероби колгоспу імені 22-го з'їзду КПРС Кам'янсько-Бузького району. Широко розгорнувши дійове соціалістичне змагання, за гідну зустріч 62-й річниці Великої жовтневої соціалістичної революції, вони першими в районі перевиконали народно-господарський план продажу державі цукрових буряків. В Бродівському будинку піонерів відбулась зустріч червоних слідопитів з ветеранами 3-ї гвардійської армії, присвячена 35-річчю визволення радянської України від німецько-фашистських загарбників. Учора у Львові відбулась прес-конференція для працівників преси, телебачення і радіо Республіки, організована Спілкою журналістів України. Вона була проведена на прохання громадянина Італії, католицького священника-місіонера Бернардо Вінченцо. Як і для багатьох інших католицьких священників, життєвий шлях Бернардо Вінченцо починався в Римі. Був ревним католиком, мав заповітну мрію одержати почесний титул Ватикану «Монсеньор». Та в Римі його не помічали. У пошуках грошей і почестей він опинився у Західній Німеччині. От тут-то його й примітили. Тут він і ступив на слизьку дорогу. Это была среда, 30 мая. Был хороший день, солнечный, теплый. Ну, у нас уже начался туристический сезон. Конец мая, это уже люди едут отдыхать. Эта машина, она где-то появилась где-то в середине дня. В среди автомашин других я увидел Мерседес. Подошел выяснить, кто на ней едет, куда. Это оказался гражданин Италии, Бернардо Винченце. Постоянно проживающий в Западной Германии. Он вел себя несколько нервозно. Поэтому я и заинтересовался им. И попросил его принести ручную кладь для таможенного контроля в зал таможни. Пассажир очень не хотел приносить весь свой багаж, что меня тоже очень насторожило. Когда я подошел к картонной коробке с одеждой его, я заметил, что он еще сильнее стал волноваться. В результате моего осмотра я пришел к выводу, что в стенках этой коробки что-то есть. Когда расклеили гофрированную стенку, то там оказалось 12 700 рублей советской валюты. Эта шкатулка, когда лей портала в моду легально тра ле фронтире советские, 12 995 рублей. Я вмесил эти деньги на карту, порты на карту. E poi li ho messi in questa scatola, nascosti in questa scatola. Він сказав, що він зробив такі пакунки з грішми і потім помістив ці пакунки в цю коробку. Ho messo qui dentro. Posso casate, що тут dentro, ho messo qui dentro. І потім fa un po' di colla. Poi chiuse così. Щороку нашу країну відвідують сотні тисяч іноземців. Щонедень міцніють і ширшують наші ділові та культурні контакти з країнами всього світу. Зростає обсяг туристських зв'язків. Усіх наших гостей ми раді приймати. З дружніми почуттями говоримо їм, ласкаво просимо. Але, на жаль, численні спеціальні служби імперіалістичних держав, центри ідеологічних диверсій, антирадянські угрупування нерідко намагаються використати ці контакти як прикриття своєї брудної справи. Яких тільки посланців і подарунків не перекидають до нас через кордон. Везуть ретельно замасковані гроші, золото і коштовності на наклепницьку антирадянську інформацію.
микроплівки з інструкціями для шпіонажу. Зброю, розуміється, не для самооборони і не іграшкову. Солодке слово самого Ісуса Христа, замішане на лютій антирадянщині, присмачене націоналістичним чадом та іншими варевами спецслужб і пропагандистських центрів. Над засобами доставки працюють спеціалісти ЦРУ, Intelligence Service та їхні підручні з націоналістичного хвістя. Створена ціла індустрія, що виробляє тайники, в чому тільки вдасться. Від цвяха до автомобіля. Заплатою обіцяні винагороди, розвідслужби і центри ідеологічних диверсій беруть на прокат усіх охочих до авантюр і наживи. Від одуреної молоді до пастирів людських душ і провідників Слова Божого. Io sono Bernardo Vincenzo, sono cittadino italiano, lavoro in una missione cattolica italiana come missionario cattolico per l'assistenza ai lavoratori italiani nella città di Ingolstadt della Repubblica Federale Tedesca. Я Бернардо Вінченцо, громадянин Італії, католицький священник. Служу в католицькій місії для італійських робітників в місті Інгольштадт, Федеративна Республіка Німеччини. Ho visitato l'Unione Sovietica tre volte come turista. До цього тричі був у Радянському Союзі як турист. Я заявляю, що на превеликий жаль, я тільки перший раз приїжджав в Радянський Союз як турист, а потім туризм був прикриттям. Так і в цьому році я мав намір приїхати своєю автомашиною в місто Львів під приводом ознайомлення з пам'ятниками історії та культури міста і відвідання своїх знайомих. Повторюю, це був тільки привід. Фактично ж, я на завдання священика з міста Розенгайм, ФРН, Івана Ортинського, був зобов'язаний доставити у Львів контрабандним шляхом гроші колишнім уняцьким священикам, а також зібрати відомості, які цікавили кардинала Сліпого, главу уняцької церкви за кордоном. Кардинал Йосип Сліпий. Коли в Німеччині спиналась на ноги фашистська потвора, він, права рука Шептицького, разом з главарями українського націоналізму в західних областях України, вишколював націоналістичних головорізів на зразок Гітлер-Югенд для майбутніх каральних батальйонів Нахтігаль і Ролен, наглядачів концтаборів, гетто і в'язниць. Як тільки перший чобіт фашистського завойовника вдарив об львівську бруківку, Йосип Сліпий разом з митрополитом Шептицьким проголосили: «З волі всемогучого і всемилостивого Бога зачинається нова епоха в житті нашої батьківщини. Побідоносну німецьку армію, що зайняла вже майже цілий край, вітаємо з радістю і вдячністю за визволення від ворога». Сліпий підписався під відозвою націоналістичних запроданців, у якій вони вітали непереможні німецькі війська. Особисто вітав есесівського ката Ганса Франка. Брав участь у маніфестації подяки і пошани для фюрера Адольфа Гітлера і німецької армії. Благословляв фашистів і їх лакус на масові вбивства українців, євреїв, поляків, радянських військовополонених. Нині кардинал Сліпий разом з українськими буржуазними націоналістами за кордоном проводить активну антирадянську роботу, зводить наклепи на нашу дійсність, засилає емісарів на територію країни-рад.